Ласкаво просимо всіх до цієї серії навчальних модулів з управління біоризиками. У цьому модулі ми будемо обговорювати реагування на надзвичайні ситуації та інциденти. Коли у ваших приміщеннях все піде не так, чи знаєте ви, що робити. Заходи реагування на інциденти та надзвичайні ситуації беруть до уваги та розробляють під час аналізу того, що саме може піти не так, до того як воно піде не так. Шляхом підготовки до таких подій і правильних заходів реагування, те, як ви реагуєте на інциденти та надзвичайні ситуації, матиме великий вплив на розвиток ситуації під час конкретної події. У цьому модулі ми хочемо розглянути різні ситуації та поговорити про те, як ви можете підготуватися до подій. На жаль, щось іде не так з причин, про які ми або не знаємо, або не можемо контролювати. Отже, зробімо паузу і подумаємо над цими речами, а також підготуємось, поки маємо таку можливість. По перше, я хочу, щоб ви виконали цю вправу і подумали про ситуації на своєму робочому місці. Які інциденти чи надзвичайні ситуації на вашу думку можуть статися в біомедичному середовищі на вашій роботі. Не вдаючись у подробиці, подумайте про будь-які події, які можливо є нештатними. Можливо, відключилося енергопостачання, а може у когось стався поріз, а може хтось посковзнувся і падає, а може у когось ускладнене дихання. У вашому закладі може статися багато різних випадків, які є нештатними. Це просто незвичайні події, які ми не можемо передбачити. Я хотів би, щоб ви зробили паузу і подумали про всі різноманітні проблеми, з якими ви стикалися в минулому, або які могли б, на вашу думку, виникнути у вашому закладі, і записали їх на аркуш паперу. Ми згодом повернемось і обговоримо їх. А зараз, після того як ви записали деякі події, які ви, можливо, бачили у вашому закладі, або які, на вашу думку, можуть відбутися у вашому закладі, я хотів би, щоб ви подивилися цей фільм. Зараз він виглядає трохи застарілим. Але він все ще має безпосереднє відношення до роботи, яку ви робите в біомедичному середовищі. У ньому ви побачите декілька різних подій і те, як люди могли б відреагувати на ці надзвичайні ситуації. Тому, будь ласка, подивіться цей фільм. Це відео містить рекомендації щодо реагування на надзвичайні ситуації в сучасній біологічній лабораторії. Вони доповнюють формальну інструкцію, яка надається кожній установі та кожній лабораторії. Вони не замінюють програму навчання з безпеки або плану реагування на надзвичайні ситуації. У сучасній біологічній лабораторії, як і на будь-якому робочому місці, завжди існує можливість виникнення нештатної ситуації. Саме заклад розробляє план заходів для боротьби з надзвичайними ситуаціями. Кожен працівник лабораторії повинен ознайомитись з відповідними заходами реагування. Якщо щось піде не так, чи знаєте ви, що робити і як це зробити? Отже, доктор Майкл Розбах побачив, що щось пішло не так, коли його дружина та колега перекинули пальник бунзена та посуд зі спиртом. Табуретка раптово зупинилася, і вона, наче, сповзла на стілець. У цей момент її талія, край столу та спирт зустрілися одночасно. посуд зі спиртом скотився зі столу, спирт просочив її лабораторний халат і талію, а потім спалахнув. Наступний вогнегасник, про який ми поговоримо, це вогнегасник ABC, або ж порошковий вогнегасник. Він використовується для гасіння пожеж усіх трьох класів: клас А це деревина та папір, клас Б кипляча рідина та клас С загоряння електроприладів. Ніщо не може замінити підготовку та навчання. Лише навчаний персонал повинен використовувати вогнегасники, і спочатку потрібно завжди викликати пожежну службу. Він також залишає покриття на контейнері, який запобігає виникненню спалаху після того, як ви вже загасили пожежу. У випадку масштабної пожежі, кожен працівник лабораторії повинен бути готовий до негайних дій. Надайте постраждалим допомогу та виведіть їх у безпечне місце. Повідомте людей, які знаходяться у безпосередній близькості, про необхідність евакуації, увімкніть найближчу пожежну сигналізацію або зателефонуйте за номером виклику екстрених оперативних служб. Зачиніть двері з метою локалізації полум'я. Евакуюйтесь у безпечну зону або вийдіть з будівлі, не використовуйте ліфт. Особа, яка має інформацію про інцидент та добре обізнана з лабораторією, повинна допомагати персоналу екстрених оперативних служб. А ви знаєте, як поводитися у ситуації з розливом радіоактивних речовин? Агов, я впустив на підлогу наконечник. Особиста безпека має бути на першому місці. Наступний крок визначити масштаби розливу. Важливо запобігти переносу розлитого матеріалу на інші ділянки. Інакше невелике локальне прибирання може перетворитися на масштабний проект із знезараження. Це корисна рекомендація для будь-якого виду розливу. Ренді знає, що це незначний розлив, і після навчання він знає, як його прибрати самостійно. Але якщо б у нього виникли будь-які сумніви, він би зателефонував до Служби безпеки. Не потрібно повторювати, що для збору всіх радіоактивних відходів має використовуватися відповідний контейнер. Розчин з високим вмістом фосфатів сприяє прибиранню. Процес потрібно повторювати до повної відсутності будь-якого помітного випромінювання. А як потрібно поводитися у ситуації з розливом хімічних речовин? Прибирання навіть незначного розливу хімічних речовин має виконувати лише кваліфікований та навчений персонал, оскільки неправильна процедура може призвести до подальшої шкоди. Набір для прибирання розливів у лабораторії повинен містити абсорбенти, реактиви та засоби захисту, а також відповідні інструкції. Для всмоктування фенолу Гретхен використовує поглинаючі прокладки. Повторне промивання миючим розчином забезпечує повне видалення. Локалізація також означає забезпечення герметичності мішка для утилізації. І не забувайте про відповідне маркування мішка. А як щодо розливу біологічних речовин? Розливи біологічних речовин у закладі другого рівня біобезпеки BSL-2 може прибрати працівник лабораторії з дотриманням запобіжних заходів. Продезінфікувати ділянку можна за допомогою побутового відбілювача, розведеного у пропорції 1 до 10. Почекайте близько 20 хвилин, поки відбілювач не нейтралізує інфекційні матеріали. Якщо в центрифузі є будь-які ознаки розливу, закрийте кришку і почекайте принаймні 30 хвилин, щоб усі аерозолі осіли, розбризкайте дезінфікуючий миючий засіб, а потім протріть спиртом. У випадку розливу суспензії патогена, який переноситься повітрям, наприклад, мікобактерії туберкульозу, потрібно поводитися надзвичайно обережно. Затримайте дихання, негайно покиньте лабораторію та зніміть захисний одяг у тамбурі. Наступне відвідування лабораторії має бути не раніше, ніж за 30 хвилин. Прибирання розливу повинен виконувати захищений персонал. Прибирання будь-якого значного розливу слід передати персоналу Служби безпеки та надзвичайних ситуацій, але персонал лабораторії повинен вжити деяких негайних заходів. Надайте допомогу пораненим та виведіть їх, повідомте інших осіб в лабораторії про евакуацію. Якщо це розлив радіоактивних речовин, уникайте переносу матеріалу та контролюйте переміщення всього персоналу. Зателефонуйте за номером виклику екстрених оперативних служб. Зачиніть двері, допомагайте персоналу екстрених оперативних служб. Що вам потрібно робити, якщо ви або хтось інший отримав травму? Найважливіший метод обробки розливів хімічних речовин негайне та рясне промивання. Забруднений одяг слід негайно зняти. Незначні порізи та проколи потрібно активно промивати протягом декількох хвилин взагалі, при будь-якому фактичному або потенційному контакті з невідомими патогенами слід застосовувати рясне промивання. У випадку розливу радіоактивних речовин уражені ділянки потрібно промивати обережно, щоб уникнути розповсюдження на інші частини вашого тіла. Розливи біологічних речовин вимагають активного миття з милом та водою, а попадання бризок небезпечних матеріалів в око вимагає безперервного промивання протягом 15 хвилин. У випадку порізів та колотих ран, а також потрапляння бризок в очі, потрібно надати медичну допомогу, а про будь-який контакт чи травму необхідно повідомляти свого керівника. Загоряння розчинників тип пожежі, який наймовірніше може трапитись у лабораторії, найкраще гасити шляхом припинення доступу кисню до полум'я, оскільки використання води зазвичай призводить до поширення палаючого розчинника. Ніхто не має наміру створити надзвичайну ситуацію, але кожен може спланувати свої дії з реагування на таку ситуацію. Ви маєте знати, що робити і як робити, бо одного дня це може врятувати ваше життя. Єдине, що ви можете зробити, це переконатися, що кожен в лабораторії усвідомлює всі ті можливі сценарії, які можна передбачити і в більш загальному сенсі допоможіть всім усвідомити, що вони є страхуючими напарниками. Я маю на увазі, що до певної міри це трохи психологічне питання, тобто потрібно оточити увагою тих, хто працює поруч. Якщо вони роблять щось нерозумне, скажіть їм про це: підключіть свій боковий зір та слідкуйте за всім тим, що відбувається: нові студенти, нові науковці, чим вони займаються. І пам'ятайте, їхнє здоров'я це ваше здоров'я і навпаки. Це був дуже добрий фільм, оскільки у ньому розглядаються деякі з найбільш поширених подій, які ви можете побачити в біомедичній лабораторії, але існує багато інших можливих інцидентів, нещасних випадків та надзвичайних ситуацій, які можуть трапитися у вашому закладі, деякі з них трапляються рідше ніж інші. Як показано на цій фотографії, праворуч літак, що врізався у вашу будівлю, це мабуть те, що мало ймовірно, але може трапитись. Дивні речі інколи трапляються. Я розділив можливі події на дві категорії зовнішні події та внутрішні події. Спочатку зовнішні події, які часто спричать погодою, такі як урагани, смерчі або землетруси це такі події, настання яких ми можемо або бачити, або ні. Відключення електроенергії також дуже часто трапляється в деяких місцях. Але вони також є зовнішніми подіями, які ви можете помітити, і які виходять за межі вашого контролю. Чи однією можливою зовнішньою подією буде тероризм чи якесь заворушення в місті чи містечку, в якому ви перебуваєте, що спричиняє порушення вашої звичайної діяльності. Все інше внутрішні події, як от медичні проблеми, укуси та подряпани від тварин, або невідкладні стани людей, пожежі та вибухи, які можуть трапитись у наших лабораторіях, оскільки ми працюємо з потенційно небезпечними матеріалами, розливи та бризки в результаті біомедичних досліджень, які ми виконуємо, а також викиди в навколишнє середовище, якщо ви випадково щось пролили, і це все пішло в каналізацію або у вентиляційну систему. Незалежно від того, яка сталася подія, надзвичайна ситуація чи інцидент, існують деякі керівні принципи. По-перше, розробка плану реагування на випадок інциденту чи надзвичайної ситуації має важливе значення для пом'якшення наслідків інциденту. Тому вам потрібно якомога краще продумати все, що може статися до того, як це станеться, і розробити план реагування, який усі розуміють, а потім зможуть правильно застосовувати. Координація дій з усіма сторонами, задіяними у процесі реагування на надзвичайні ситуації, є також важливою у нас в місті є пожежні, поліцейські, медичні та інші заклади першої черги, можливо, загін з розмінування, які могли б нам допомогти. Планування координаційних заходів має відбуватися до того, як відбудеться подія. Не всі випадки є надзвичайними ситуаціями. Ви повинні вміти відокремлювати незначну проблему від насправді надзвичайної ситуації і реагувати належним чином. Про це ми поговоримо більш детально за хвилину. Спробуйте вчитися на уроках минулого. Досвід, надбаний в результаті минулих інцидентів і потенційно небезпечних подій, без наслідків дуже важливий. Наприклад, із ситуації, коли ви, виконуючи роботу, ледве ледве не вкололи себе голкою, можна зробити деякі висновки. З'ясуйте, що ми можемо зробити, щоб цього більше не трапилося у майбутньому. Якщо трапиться нещасний випадок, з'ясуйте, що пішло не так і виправте ситуацію, інакше ця подія у вас може виникнути в майбутньому. Планування це все, а навчання все інше. Як тільки ви зрозумієте, що ви хочете зробити, переконайтеся, що всі навчаються за планом. Увага до деталей є дуже важливим моментом. Що таке надзвичайна ситуація? Одне з визначень каже, що це незапланована подія, яка може призвести до неконтрольованого вивільнення біологічно небезпечних матеріалів. В цих модулях ми багато говорили про управління біологічними ризиками та їх ізоляцію, намагаючись максимально отримувати під контролем матеріали та патогенні матеріали, з якими ми працюємо, та забезпечувати їх ізоляцію. Тож, коли ми маємо ситуацію з неконтрольованим вивільненням, це велика проблема, і з точки зору біоізоляції, її можна вважати надзвичайною ситуацією, надзвичайними ситуаціями також можна вважати такі події, як стихійні лиха, які можуть спричинити порушення інфраструктури, наприклад, відключення електроенергії, відключення систем вентиляції або затоплення, або проблеми, що ставлять під загрозу ізоляцію. Наприклад, відмова системи забезпечення направленого повітряного потоку, втеча тварини або прогалини в системі захисту. Такі речі можна вважати надзвичайними ситуаціями, в залежності від того, наскільки вони важкі та наскільки серйозними, на ваш погляд, можуть бути їх наслідки. Що таке інцидент? Взагалі, це не запланована подія, яка порушує нормальну роботу. Це значно менш серйозна подія, ніж надзвичайна ситуація. Це просто щось непередбачене, що може порушити ваш звичайний день. Це може бути щось на кшталт короткого відключення електроенергії, можуть мати місце пання потужності, освітлювальні прилади вимикаються всього на декілька секунд або хвилин, а потім вони знову вмикаються. Може бути невеликий поріз або невелика травма, чи подія в іншій частині будівлі. Ви чуєте, що хтось впав або в іншій частині будівлі сталася незначна пожежа. Але приміщення, де ви працюєте, вона не зачіпає. Ви можете знати, що настає сильна буря і буде блискавка та грім. Тобто, якщо у вас є завчасне попередження, ми можемо розглядати це як інцидент. Існують дуже різноманітні та широкі категорії надзвичайних ситуацій та інцидентів, можливо, буде корисним розбити їх на більш дрібні сегменти, тому я пропоную розділити надзвичайні ситуації та інциденти на дві підкатегорії. Давайте обговоримо те, що я вважаю незначним інцидентом це найменш значуща подія, яку ви можете бачити і яка потребує реагування. Інциденти цього типу є незначними, і їх можна вирішити на локальному рівні за невеликий проміжок часу. Потреба у масштабному реагуванні відсутня і попереджати нікого не потрібно, однак пізніше ви, можливо, захочете повідомити про інцидент свого відповідального за біобезпеку чи написати звіт. Це може бути незначним порізом вашого пальця, можливо короткочасним відключенням електроенергії, тимчасовим аварійним сигналом з шафи біологічної безпеки або ізолятора для тварин. Інцидент незначна подія, про яку ви можете подбати самі та за короткий проміжок часу. А яка ваша думка про серйозний інцидент? Це щось трохи більш масштабне, але все ще не надзвичайна ситуація. Ця подія впливає на інших людей і, можливо, доведеться припинити роботу, захистити свої культури або тварин, з якими ви працюєте, і чекати подальших інструкцій. Персонал, можливо, буде змушений покинути заклад за зазвичайними процедурами виходу організовано, але за дещо коротший час. Отже, зараз у нас склалася трохи серйозніша ситуація, вона приверне загальну увагу і потребує реагування та повного звіту. Це може включати в себе постійні збої в енергопостачанні. Якщо струм вимкнено на декілька годин, ви, очевидно, не зможете більше виконувати свою роботу і, можливо, доведеться їхати додому. Аналогічно щодо незначної пожежі, яка швидко гаситься, але завдає багато шкоди, і вам доведеться припинити роботу та залишити цю зону. А як щодо відомих погодних ускладнень, що насуваються, яка через декілька годин зачепить вашу будівлю. І вам, можливо, знову доведеться покинути будівлю і піти додому. Усі вище вказані приклади це серйозні інциденти. Отже, перейдемо до надзвичайних ситуацій, і знову ж таки існує два рівні надзвичайних ситуацій невеликого та серйозного масштабу. Надзвичайна ситуація невеликого масштабу це така ситуація, яка потребує негайного реагування із залученням всього персоналу лабораторії або віварію, і яка є дуже серйозною. У цій ситуації кожен має щось робити. Персонал повинен припинити роботу, убезпечити свої культури та тварин і переміститись у безпечне місце чи евакуюватись. Потрібно негайно реагувати, оскільки існує потенційна небезпека для життя. Може знадобитися евакуація, і персонал має бути готовим до цього, стоячи біля дверей, готовий швидко виходити, якщо тільки він ще не почав залишати приміщення. Значний розлив хімічних або біологічних речовин у лабораторії або у віварії є хорошим прикладом невеликий землетрус. Ви не знаєте, впаде будівля чи ні, або випадок масштабної, але контрольованої пожежі у будівлі. Вони вважаються серйозними надзвичайними ситуаціями невеликого масштабу, які не становлять негайної загрози життю, але є дуже серйозними і їх потрібно сприймати дуже серйозно. Отже, нарешті найгірша проблема, з якою ви можете стикнутися, це надзвичайна ситуація великого масштабу. Це серйозна надзвичайна ситуація, яка вимагає негайної евакуації всього персоналу з лабораторій та віваріїв. Просто кажучи, киньте все, що ви робите, і тікайте якнайдалі та якнайшвидше. На цьому рівні надзвичайних ситуацій слід забути всі вимоги біоізоляції та зосередитися на збереженні життя. Ви намагаєтеся втекти, щоб врятувати своє життя. Працівники повинні негайно припинити всі роботи, попередити інших і йти або швидко бігти до найближчого виходу, знімаючи на ходу засоби індивідуального захисту. Вам слід просто скинути їх та продовжувати бігти. Персонал повинен негайно вийти із будівлі та відправитися до найближчого пункту збору, якщо це можна зробити безпечним чином. Прикладами надзвичайної ситуації великого масштабу. Можуть бути потужний вибух на об'єкті, сильний землетрус, витік токсичного газу або, можливо, навіть збройний напад. Вам потрібно думати лише про те, яким чином врятувати своє життя, і більше ні про що. Отже, сподіваємось, що це допоможе вам замислитися над різними типами інцидентів та надзвичайних ситуацій, які можуть трапитись. Однак вам все одно потрібно визначити, до якої категорії належить та чи інша подія. Ми знову повертаємось до оцінки ризиків. Вам потрібно розглянути ймовірність настання цієї події та масштабність або наслідки такої події у випадку її настання. Я пропоную вам трьохбальну систему для оцінювання низької, середньої або високої ймовірності події та трьохбальну систему для оцінювання масштабності події. Можливої шкоди вашому здоров'ю чи навколишньому середовищу, де величина шкоди є мінімальною, помірною або значною. Гадаю, ви могли б взяти кожен інцидент або нещасний випадок, про який ми говорили, або кожну надзвичайну ситуацію, яку ви можете придумати, і скориставшись цією системою, спробувати оцінити її за кількістю балів. Саме з цього моменту потрібно починати, коли ви думаєте про те, що може трапитись і що потрібно починати робити, щоб підготуватися. Іноді люди не в змозі впоратися з цим і не знають, до чого їм готуватися. Тож я пропоную почати з оцінки ризиків, і незабаром ви дізнаєтесь, яку ймовірність виникнення має подія дія, та яка саме подія буде мати найвищу величину шкод. Щоб виконати попереднє завдання, я підготував для вас цю вправу. Згадайте свій перелік інцидентів та нещасних випадків, який ви створили раніше, та визначте їх пріоритетність на основі методу оцінки ризиків, про який ми щойно говорили. Розташуйте їх за порядком зростання ймовірності настання та масштабами наслідків. Керівник та інші особи відіграють дуже важливу роль у підготовці та реалізації планів реагування на надзвичайні ситуації. Керівники повинні забезпечити знання всіма працівниками процедур, техніки безпеки та реагування на надзвичайні ситуації. Кожен повинен знати небезпеки, які існують в лабораторії, та знати, як працює аварійно-рятувальне обладнання та як ним користуватися. Розробка плану реагування на надзвичайні ситуації, навчання всього персоналу та фактичне впровадження всіх заходів потребує багато часу. Система реагування на інциденти у своїй найпростішій формі починається з оповіщення, а потім настає черга певних заходів реагування. Згідно цього базового плану, коли щось піде не так, ви вживатимете певних дій. Пізніше я покажу вам, яким чином ця система реагування на інциденти може стати більш складною. По-перше, давайте просто розглянемо деякі незначні інциденти, наприклад, розлив речовини на шкіру. Реагування полягає в тому, щоб негайно промити ділянку проточною водою в залежності від того, що це за речовина. Для деяких хімічних речовин промивання водою не рекомендується. Якщо це біологічна речовина або токсин, використовуйте проточну воду протягом 15 хвилин, щоб розвести та видалити її. Зніміть усі прикраси, обручку або годинник, щоб можна було помити теплою водою верхні кінцівки повністю. Якщо це сталося з долонею, якщо це був розлив хімічної речовини і видимий опік відсутній. вимийте місце контакту водою з милом, якщо це допустимо, для цієї хімічної речовини. Перевірте паспорти безпеки хімічних матеріалів або іншу інформацію на наявність будь-якого уповільненого впливу цієї хімічної речовини за необхідності, зверніться за медичною допомогою. Розкажіть, що сталося, і подивіться, що лікарі вам скажуть про будь-які подальші дії, які вам, можливо, потрібно виконати. Це дуже простий план реагування на надзвичайні ситуації або план реагування на інцидент. Ви щось розлили на вашу шкіру і вживаєте негайних заходів. Іншим прикладом може бути розлив хімічної речовини на ваш одяг. Як ви раніше бачили на відео. У випадку великого розливу ви можете використати аварійний душ. Ідея полягає у використанні великої кількості води для розведення хімічної речовини разом із зняттям забрудненого одягу, взуття та прикрас. Час має важливе значення для запобігання будь-яким серйозним опікам шкіри. Якщо хімічна речовина є агресивною, не соромтесь, як ви бачили на відео, знімати одяг якомога швидше. Тому що вам потрібно обмежити тривалість контакту хімічної речовини з вашим тілом. Не витрачайте час на видалення хімічної речовини або спроби нейтралізувати її, негайно зніміть забруднений одяг і скористайтесь аварійним душем. Ще один приклад це розлив біологічної субстанції на ваш одяг. В залежності від розміру розливу у вас може виникнути потреба покликати на допомогу. Зніміть забруднені зіз і перевірте, чи не просочилася ця субстанція до наступного шару одягу. Зніміть ваш вуличний одяг або інший шар одягу у випадку, якщо біологічна речовина просочилася крізь нього. Якщо біологічний матеріал проникнув до вашої шкіри, обробіть забруднену шкіру проточною водою, як було розглянуто трохи вище. Виконайте знезараження забрудненого одягу за допомогою рідкого дезінфікуючого засобу або автоклаву. Ось чому вуличний одяг або домашній одяг за можливості не слід носити в лабораторії. Загалом існує потреба у процесі підготовки до реагування на надзвичайні ситуації, як зазначено на цьому слайді. Спочатку розробіть посібник з реагування на надзвичайні ситуації, про який я вам розповім у наступних слайдах. У цьому посібнику вам потрібно визначити ключовий персонал. Співробітники внутрішніх служб реагування з вашої будівлі, які за необхідності прийдуть на допомогу. Також визначте зовнішні служби реагування у місті чи населеному пункті, допомога яких вам може знадобитися. Визначте, яке саме аварійно-рятувальне обладнання вам може стати в нагоді, наприклад, різні види наборів для ліквідації розливів хімічних речовин, біологічних речовин та аптечки першої допомоги. Це все є частиною підготовки об'єкта. Переконайтеся, що у вашому розпорядженні є все аварійно-рятувальне обладнання, а станції аварійного промивання очей та аварійні душі працюють належним чином. Навчання та практичні заняття є життєво важливими для того, щоб кожен мав змогу все перевірити та практично відпрацювати, поводження з обладнанням, яке у вас є. Хороший спосіб практичного відпрацювання це навчальна вправа з прибирання розливу. Переконайтесь, що ви протестували тривожну сигналізацію та практично відпрацювали евакуаційні заходи, які ви зазвичай виконуєте у випадку пожежі. Переконайтесь, що люди пройшли навчання з надання першої медичної допомоги та серцево-легеневої реанімації СЛР на той випадок, коли це потрібно для рятування життя. Виконання всіх підготовчих заходів. Проведіть серію практичних занять. Практичне відпрацювання є дуже важливим, оскільки люди схильні до паніки під час надзвичайних ситуацій. Чим більше практичних занять ви проводите, тим краще ви можете підготувати людей до реагування без паніки та відповідно до належних процедур. Після завершення практичних занять або після реальної події виконайте аналіз причин та наслідків події. Проаналізуйте подію та з'ясуйте, що пройшло добре, а що не так добре, щоб ви могли використати набутий досвід для покращення процесу реагування у майбутньому. А зараз, враховуючи все вище вказане на цьому слайді, я хочу показати вам трохи складніший план реагування на надзвичайні ситуації. Все починається з планування та підготовки дуже важливо почати планування щодо найбільш ймовірних подій, використовуючи методологію оцінки ризиків. Яку ми обговорювали раніше, можливо, буде 20 чи 30 різних подій, інцидентів чи надзвичайних ситуацій, щодо яких ви хочете почати планування та підготовку, далі, як показано на схемі, має місце інцидент, модельований або реальний, який потребує реагування, далі йде оповіщення, будь який сигнал тривоги та оцінка масштабності інциденту, незначний чи значний інцидент або надзвичайна ситуація. Потім настає черга мобілізації та реагування. Це більш складний, але змістовний план. План реагування на надзвичайні ситуації починається з планування та підготовки, потім настання нещасного випадку чи інциденту, а потім нарешті оповіщення, оцінка та реагування. Ось приклад змісту посібника з реагування на надзвичайні ситуації. Це лише один приклад деяких тем та предметних областей, які ви можливо захочете розглянути у цьому посібнику. Те, як ви структуруєте посібник та що розглядаєте в ньому, буде зумовлено оцінкою ризиків для вашого закладу. По перше, насамперед ви визначаєте мету та сферу застосування посібника, потім обговоріть організацію дій на випадок надзвичайної ситуації, технічні засоби зв'язку та види комунікації. Яким чином ви будете спілкуватися про надзвичайну ситуацію, і яким чином ви будете обмінюватися інформацією про цю надзвичайну ситуацію. Який порядок викликів при надзвичайній ситуації, до кого ви телефонуєте та з якою інформацією. Потім вам потрібно визначити відповідальність різних осіб, задіяних у процесі реагування, у чому полягає відповідальність керівника лабораторії, яка відповідальність відповідального з біобезпеки, яку відповідальність покладено на відділ управління об'єктами інфраструктури чи інженерний відділ за необхідності вони можуть відключити електрику та водопостачання. Яку відповідальність покладено на персонал підрозділу охорони вашого закладу? В основному потрібно визначити, хто і що робить у випадку різних типів подій, вказаних на правій стороні слайду, таких як відключення електроенергії, відмова системи вентиляції, травми, хвороби, невідкладні стани, розлив небезпечних матеріалів, хімічних чи біологічних, забруднення персоналу. Існує набагато більше потенційних інцидентів та нещасних випадків, які можуть статися у своєму посібнику з реагування на надзвичайні ситуації, вам потрібно їх визначити, вказати, що ви збираєтеся з ними робити, а також визначити осіб, які відповідають за кожну окрему подію. Крім того, в цьому посібнику вам потрібно надати план навчання. Як це відбувається, як часто це відбувається і хто має проходити навчання? Вам потрібно детально описати процедури евакуації, як вийти з будівлі, якщо існує така потреба. Введення документації. Вам потрібно розробити форму звіту про інцидент, хто буде вести моніторинг інцидентів та нещасних випадків, як ви на них реагуєте та який досвід ви набули. Визначте зовнішні служби реагування, хто з міста чи населеного пункту прийде вам на допомогу. Залежно від того, що написано у вашому посібнику, ви можете розраховувати на допомогу пожежників, поліції, медичних та інших закладів. В кінці цього посібника у вас можуть бути додаткові документи, такі як конкретні стандартні операційні процедури, перелік контактних осіб з номерами телефонів на випадок екстреної ситуації, схема евакуації з вказаними пунктами збору Посібник може бути досить довгим та об'ємним. Але важливо детально описати все вище вказане до того, як відбудеться подія. Ось приклад лише одного виду документа, який ви можете використовувати для внутрішнього планування. У ньому визначено ролі та обов'язки людей, які задіяні у процесі реагування на будь-який розлив. Ліворуч вказані обов'язки різних людей, які можуть бути залучені до процесу реагування на розлив. Координатор заходів на випадок розливу, керівник групи з усунення розливу, особи відповідальні за первинні та вторинні заходи реагування на розлив. Вам можливо будуть потрібні не всі ці люди для реагування на розлив. Тут вказані номера їхніх телефонів та пейджерів. Вам слід розробити подібні документи для всіх типів інцидентів, які у вас можуть виникнути. Отже, склад групи реагування на розлив може бути зовсім іншим, ніж склад оперативної групи служби безпеки, який відрізняється від складу групи реагування на пожежу. Постійно оновлюйте перелік імен та контактну інформацію у випадках кадрових змін. Зараз пропоную вам зробити паузу та спробувати втілити щось із цього на практиці. Я хочу, щоб ви написали план заходів з реагування на ці різні сценарії. Що б ви зробили, якщо під час роботи в шафі біобезпеки сталося б відключення електроенергії? Що б ви зробили, якщо б знайшли розбиту пробірку у морозильній камері при температурі мінус 80 градусів? Що б ви зробили, якщо ви працюєте у вашому закладі, а колега поруч із вами просто падає і втрачає свідомість? Можливо, у нього серцевий напад, можливо, з ним стався якийсь випадок, коли рівень цукру в крові на неналежному рівні. Невідомо, багато людей мають різні захворювання. Четвертий сценарій: що б ви зробили у випадку значного затоплення в іварію? Ви працюєте з тваринами, можливо, в цьому закладі є миші, щури чи щось подібне. А ви приїжджаєте вранці і бачите на підлозі багато води. Я хотів би, щоб для цих різних сценаріїв ви розробили план оповіщення, перелік потенційних відповідальних осіб та їх правильний алгоритм дії щодо вирішення проблеми та запобігання виникненню подальших інцидентів та проблем. Витратьте стільки часу, скільки вам потрібно, та напишіть свій план заходів з реагування для кожного із цих чотирьох різних сценаріїв. На цьому слайді я просто хочу дати вам уявлення про те, хто може бути задіяним у процесі внутрішнього реагування на проблему. Очевидно, що працівники лабораторії це ті, хто працює в будівлі, вони, ймовірно, одні з перших, хто відіграє певну роль та відповідає за заходи з реагування. Але можуть бути й інші відомчі структури у межах вашого закладу, які ви можете покликати на допомогу. Можливо, є потреба у персоналі служби охорони. Який може прийти на допомогу або служби з управління надзвичайними ситуаціями, якщо така є, може бути потреба у залученні служби охорони навколишнього середовища, здоров'я та праці, якщо така є, також може потребувати залучення до реагування на інцидент персонал вашої служби з експлуатації та технічного обслуговування, який керує інженерними мережами вашої будівлі та обслуговує її. Можуть бути задіяні служби гігієни праці, якщо такі є, і якщо є потреба у спілкуванні зі ЗМІ, можливо, вам доведеться залучати вашу службу по роботі з громадськістю та ЗМІ. Вони будуть спілкуватися з громадськістю у випадку масштабної події. Як бачите, у вашому закладі чи у вашому комплексі будівель може бути декілька різних внутрішніх служб реагування залежно від типу інциденту та розміру вашого об'єкту. Які мають бути залучені до різних випадків інцидентів та надзвичайних ситуацій, визначення зовнішніх сил реагування, які приїжджають із міста чи населеного пункту і які можуть допомогти. По перше, від вашої організації має бути налагоджений якийсь місток чи канал комунікації, хто їм зателефонує та попросить по допомогу. Це може бути пожежна служба, поліція або група по роботі з небезпечними матеріалами, якщо у вас трапився значний розлив хімічних речовин, і ви не можете з ним впоратися, можливо, навіть загін саперів, якщо у вас є хімічна вибухонебезпечна речовина, з якою ви самостійно не можете впоратися. Якщо на вашому об'єкті стався інцидент із заручниками, вам можливо знадобиться допомога місцевої групи з протидії тероризму. Якщо у вас трапився випадок, який потребує невідкладної допомоги, вам може знадобитися швидка допомога, щоб приїхати до вашого закладу та забрати потерпілого. Ви повинні спілкуватися з ними та координувати з ними всі ваші дії, лікарні та реанімації. Якщо швидка допомога збирається доставити потерпілих до лікарні для подальшого лікування, вам буде потрібно зв'язатися з представником лікарні та переконатися, що лікарня знає, що потерпілі надходять із біомедичного закладу, а також те, чим потерпілі можуть бути заражені. Можливо, вам потрібно буде залучити лікаря-інфекціоніста. Це лікарі-експерти, які найкраще розуміють. З якими патогенами ви можете працювати та як з ними треба поводитися. Це лише декілька прикладів різних зовнішніх сил реагування, які ви можете залучати або не залучати до процесу реагування. Як показано на цьому слайді, у вашому закладі може статися безліч різних розливів. Всі вони дуже різні, і ви повинні знати, як з ними слід поводитися. У випадку розливу біологічної субстанції у шафі біобезпеки або на підлозі. Застосуйте поглинаючі матеріали та виконайте дезінфекцію. Про те, як реагувати на розлив біологічної речовини, ми поговоримо більш докладно пізніше. Якщо ви розлили розчинники, вам потрібно доведеться використати абсорбент розчинника. Якщо розлилася кислота, потрібно використовувати нейтралізатор кислоти. Якщо трапився розлив їдкого лугу, вам можливо доведеться використати відповідний нейтралізатор. Знову ж таки, для різних видів розливів потрібно застосовувати різні види хімічних речовин. У випадку розливи ртуті, сподіваємось, у ваших лабораторіях вже не так багато ртуті, вам можливо доведеться використовувати спеціальний поглинаючий порошок, порошок який вбере в себе всю ртуть. А якщо розлився сильний окисник, для його нейтралізації вам можливо доведеться використовувати інертний абсорбент. Отже, знову ж таки, вам потрібно знати, з якими хімічними речовинами ви працюєте та мати відповідну хімічну речовину на випадок реагування, щоб мати можливість нейтралізувати та видалити розливи. Найважливішим типом розливу, на якому потрібно зосередитись у цій навчальній програмі, є розлив біологічних субстанцій. Кожна лабораторія, яка працює з біологічними матеріалами, повинна мати у своєму закладі набір для ліквідації розливів біологічних речовин. Та знати, як ним користуватися. До складу такого набору мають входити матеріали, необхідні для забезпечення реагування на розлив біологічних речовин. Ви можете придбати комерційні набори для ліквідації розливів біологічних речовин або можете їх виготовити самостійно. Всередині цих наборів немає нічого особливого, тому ви можете легко зробити їх самостійно. Деякі люди називають їх набір для ліквідації розливів типу ЗЦС. Або зроби це сам, розглянемо перелік предметів, які повинні бути складовими такого набору невеликий одноразовий віник, чи щітка із совком, щипцями або пінцетом для збору битого скла, пакет для біонебезпечних відходів, в який ви зможете покласти зібрані матеріали, концентрований дезінфікуючий засіб широкого спектру дії, який підходить для патогенів, з якими працюють у вашій лабораторії. Часто ми бачимо стабілізований розчин білизни або якогось іншого хімічного засобу. Ви можете приготувати стабілізовані хлорні розчини, які зберігаються тривалий час, оскільки ці набори для ліквідації розливів можуть не використовуватися протягом тривалого часу, переконайтеся, що дезінфікуючий засіб, який ви вводите в набори, буде активним до того часу, коли це потрібно контейнер для розведення і зберігання дезінфікуючого засобу. Перед використанням концентровані дезінфікуючі засоби слід розводити до робочої концентрації, паперові рушники або інший абсорбуючий матеріал для збирання розливів та дезінфікуючого розчину у випадку значного розливу з метою попередження його подальшого розповсюдження вам можуть знадобитися абсорбуючі подушки контейнер для гострих предметів на випадок забрудненого битого скла. Попереджувальні знаки, якщо вам потрібно вивісити їх з метою оповіщення, оточуючих про розлив та виконання робіт з прибирання розливу, і звичайно ж деякі засоби індивідуального захисту можливо, бахіли, товсті гумові, рукавички, засоби захисту очей, халат чи інші зіз, які допоможуть вам захиститися під час прибирання розливу. Крім того, комплект для ліквідації розливу повинен містити чітку та зручну для виконання соп. Належного виконання робіт. Ось перелік деяких ЗІЗ, які можуть вам знадобитися під час реагування на розлив біологічних речовин, рукавички, можливо, дві пари або, можливо, товсті гумові захисні рукавички, вони є довгі, міцні і зможуть краще захистити вас від будь-яких хімічних або біологічних речовин, які були розлиті, засоби захисту очей та обличчя, насамперед захисні окуляри. Бахіли, тому що ви можете заходити в таке місце, де розливів і бризок більше, ніж ви можете виявити. Бахіли потрібно надягати на своє взуття і утилізувати їх після закінчення роботи. Захисний одяг, як варіант, захисний комбінезон із зав'язками ззаду, який захищає вас з ніг до голови, тому що ви можете забруднитися під час прибирання більше, ніж ви гадаєте, можливо, респіратор, в залежності від того, що було розлито та яким чином. Переконайтеся, що користувач допущений до роботи за медичними показаннями та пройшов тест на щільність прилягання респіратора перед його використанням, тож якщо вам потрібно захистити дихальні шляхи, оскільки при розливі, можливо, виникли деякі інфекційні аерозолі, обов'язково носіть респіратор, можуть бути й інші зіз, які ви також можете покласти в цей комплект. Візьміть це до уваги, коли будете створювати свій власний набір для ліквідації біологічного. Це відео надано Агенцією охорони здоров'я Канади. У ньому ви побачите процес реагування на розлив дуже серйозного матеріалу, щось на зразок туберкульозу у лабораторії. В залежності від вашої ситуації вам можливо потрібно буде виконати менший обсяг робіт, тож запрошую на перегляд цього відео. У випадку розливу у будь-якому місті лабораторії третього рівня біобезпеки утворюються аерозолі, збільшуючи ризик вашого контакту та потенційного зараження. Вам слід ознайомитися з соп, в яких вказані процедури прибирання розливів. Таким чином ви зможете швидко, спокійно та ефективно відреагувати на випадок розливу. Пам'ятайте, що розлив вважається нещасним випадком, і про нього потрібно повідомити. Якщо розлив стався у шафі біологічної безпеки ШАББ, залиште ШАББ увімкненою та дайте аерозолю осісти перед тим, як виконати дезінфекцію всіх предметів, які були у шафі. Перед прибиранням розливу слід також змінити рукавички та захисний халат. Якщо розлив стався зовніш АББ, негайно припиніть роботу. Повідомте інших співробітників про необхідність негайно вийти з лабораторії. Знайдіть набір для аварійної ліквідації розливів біологічних речовин. Обгородіть зону проливу за допомогою попереджувальної стрічки. Зніміть зовнішні захисні рукавички та халат. Прийміть душ перед тим як покинути зону зараження у відповідності до вимог вашої СОП. Зробіть все, щоб ніхто не заходив до установи протягом часу, зазначеного у ваших соп. Це забезпечить осад аерозолів та достатню кількість циклів обміну повітря. Заходьте до лабораторії згідно вимог повторного входу та починайте процедуру прибирання проливу. Згідно вимог СОП, розробленої для вашої конкретної установи. для прибирання розливу вам може знадобитися автономний фільтруючий респіратор з примусовою подачею повітря або інші додаткові засоби індивідуального захисту. У випадку розливу рідини для її контролю, використовуйте затверджувач не забувайте використовувати щіпці для належного збирання та утилізації матеріалу. Щоб зменшити можливість розбризкування під час застосування дезінфікуючого засобу, використовуйте поглинаючі прокладки. Крім того, під час незаражування місця розливу, завжди починайте обробку цього місця з країв у напрямку до центру розливу та завжди використовуйте відповідний дезінфікуючий засіб рекомендованої концентрації разом з контролем часу впливу цього засобу. Завжди намагайтеся мінімізувати рух повітря, щоб зменшити створення аерозолів. Повідомте про розлив відповідальному з біобезпеки та заповніть звіт про нещасний випадок, оскільки на робочому місці можуть траплятися незначні нещасні випадки та інциденти, кожен заклад повинен гарантовано мати базові аптечки першої допомоги. Їх слід розмістити у відповідних місцях, де працюють люди, включаючи офісні приміщення. Це можуть бути комерційні аптечки, до складу яких входять основні матеріали для невеликих інцидентів та нещасних випадків, або ви можете виготовити їх самостійно для того, щоб розробити аптечку, яка найбільш відповідає ризикам, які існують в різних робочих зонах закладу. Вам можливо слід співпрацювати з медичним працівником. Вам можливо потрібно взяти до уваги різницю між ризиками присутніми у віварії та ризиками, що присутні у лабораторії, і потім покласти відповідні матеріали у відповідні аптечки. Ці аптечки зазвичай містять бінти, марлю, лейкопластер, дезінфікуючі засоби, ножиці, бандаж для руки чи пальця, рукавички та, можливо, окуляри на випадок падок, бризок крові від тварин або людей, які отримали поранення. Забезпечте розміщення аптечок у зручних місцях, де люди можуть їх легко знайти, і призначте особу, яка буде нести відповідальність за регулярну перевірку аптечок та їх поповнення за необхідності відповідними матеріалами. У випадку виникнення масштабних надзвичайних ситуацій, навчання з організації евакуації грає важливу роль. Пожежа це одна з найпоширеніших подій, які можуть трапитися, і в результаті якої оголошується евакуація. Активують пожежну сигналізацію, і персонал практично відпрацьовує про евакуації. Ви повинні мати конкретні, зрозумілі для кожного плани щодо шляхів евакуації та правильного способу виходу з різних зон, які можуть бути в будівлі. Двері повинні бути чітко позначені, щоб люди бачили шляхи виходу. Двері повинні легко відкриватися зсередини. Системи аварійної сигналізації повинні бути влаштовані таким чином, щоб кожен міг чути і бачити звукові та світлові сигнали. Якщо існує певне аварійно-рятувальне обладнання, персонал повинен знати, як з ним поводитися під час надзвичайних ситуацій, наприклад, використання пожежного рукава або вогнегасника. Якщо є особи з обмеженими фізичними можливостями, їх слід відмітити, і персонал повинен бути готовим допомогти таким особам швидко залишити будівлю. Необхідно врахувати організацію місця збору, яке знаходиться подалі від будівлі і куди будуть приходити люди. Після початку евакуації потрібно забезпечити облік персоналу, щоб ніхто випадково не залишився в будівлі. Давайте просто подивимось цей фільм, який я підготував на тему евакуації з лабораторних приміщень, у якому ви зможете побачити план реагування та підготовку персоналу до виходу з будівель. Це пожежна сигналізація. Треба евакуюватися. Вимкни термостат перш ніж йти. Що ще слід вимкнути? це все у нас пожежа, і треба вийти з приміщення. Та це просто навчання. Я майже закінчила роботу. Ви йдіть зі мною, все буде гаразд. Якщо сигналізація лунатиме довше 15 хвилин, ми теж підемо. Ні, послухай, невідомо чи це навчальна тривога або справжня. Виходити треба в будь-якому випадку. Гаразд. А наші досліди припиняти їх. Якщо це справжня пожежа, будівлю буде знеструмлено. А ще ми не знаємо, як довго будемо відсутні. Продовжити роботу зможете потім. Агов, пора йти. Ви все вимкнули? Так, так. Вже йдемо. Звідки ви знаєте, куди треба йти? Йди за нами. Дивись на схеми евакуації. Вони на кожному поверсі. Коли вийдемо, треба йти до місця збору та не сідати в ліфт, йти тільки сходами. Сигнал пожежної сигналізації у вашій будівлі не слід сприймати несерйозно. Завжди вивчайте маршрути евакуації та розташування пункту збору. Перш ніж вийти з лабораторії, вимкніть все обладнання. Якщо потрібна допомога під час евакуації звертайтеся до осіб, відповідальних за пожежну безпеку. Навчання з надання невідкладної медичної допомоги. Ось декілька корисних порад та рекомендацій на випадок, якщо у когось на вашому робочому місці виникла проблема медичного характеру. Спочатку перевірте місце події та постраждалого чи безпечне місце події, що трапилось кількість постраждалих, уважно огляньте місце події, але не наражайте себе на небезпеку, допомагаючи комусь іншому. Наприклад, якщо люди були вражені електричним струмом, а електрика все ще не відключена, якщо ви торкнетесь їх або підійдете занадто близько до того місця, де вони знаходяться, ви також можете отримати удар електричним струмом. Подумайте про місце події і про те, що трапилось, коли ви бачите, що хтось падає або ви знаходите когось на підлозі. Швидко огляньте все навколо, не наражайте себе на небезпеку, зверніться за медичною допомогою, якщо потерпілий знаходиться без свідомості, і спостерігаються проблеми з диханням, біль у грудях, сильна кровотеча, зламані кістки, болі в животі, блювота або блювота кров'ю, судоми або нечітка мова. Доглядайте за потерпілим, якщо ви маєте належну підготовку для цього, не рухайте потерпілих за винятком випадків, коли ви маєте належні знання та навички. З необхідності виконайте заходи серцево-легеневої реанімації та надавайте першу допомогу доти, доки не надійде допомога. Подумайте про той рівень медичної допомоги, який вам може знадобитися. Якщо людина знаходиться у свідомості і здатна рухатися, у неї відсутні сильні болі та кровотеча, ви можете допомогти їй дістатися до медичного закладу. Але якщо у неї серйозні поранення, зверніться за медичною допомогою та викличте швидку медичну допомогу, щоб надати постраждалому належну медичну допомогу. Ось ще одне відео пов'язане з травмами та нещасними випадками. Воно трохи шокує, але ви можете побачити, яким чином люди можуть травмуватися на робочому місці. Відео називається Насправді нещасних випадків не існує. Ми повинні мати можливість запобігати цим нещасним випадкам, але коли вони трапляються, чи можете ви відреагувати на них належним чином та допомогти людям. Я тут працюю помічником шеф-кухаря. Якщо поталанить, у наступному році я стану шеф-кухарем. У мене неймовірний наречений, але я не вийду заміж на цих вихідних, тому що зараз зі мною станеться жахливий нещасний випадок. Але ж дійсно, я мала прибрати оту масну пляму на підлозі, а їм ні за яких обставин не слід було ставити фритюрниці. Я працюю понаднормово, тому що хочу забезпечити гарну відпустку для своєї сім'ї. Дуже скоро хтось зателефонує моїй сім'ї та повідомить, що я загинув в результаті нещасного випадку. Але ж послухайте, я тут ношу пошкоджену страхувальну амуніцію а моїй компанії слід було перевірити оці балони. хто небудь допоможіть нещасний випадок. Нещасний випадок немає ніякого нещасного випадку. Компанія мала б замінити той світильник кілька років тому. І я знала, що мені не слід було отак тягнутися до світильника. І чому відсутня жорстка норма про те, що таку роботу мають виконувати дві особи. Зателефонуйте 911. У нас тут стався нещасний випадок. Це не був нещасний випадок. У компанії знали, що зберігати там вантаж такої ваги є протизаконним. Я знав, що мені потрібно було більш уважно ставитися до того, що я роблю. І це є очевидним, що керівники не повідомили у звіті про розбиту полицю. До цього трагічного нещасного випадку Джеймс вже 10 років працював на компанію. Нещасний випадок. Про що йде мова? Ваша компанія так і не навчила мене у повному обсязі поводженню з високовольтними дротами. А ще те, яким чином була виконана їх ізоляція, було очевидним, що хтось дуже хотів потрапити додому раніше. Про що я думав, коли вирішив не одягати всі свої засоби захисту? Я знаю, що ви побачили жахливі сцени, але питання ось у чому. Чи готові ви реагувати на значну проблему медичного характеру, як було показано у цьому фільмі? Сподіваємось, що ви проходили медичну підготовку і за потреби зможете допомогти своїм колегам. Раніше ми говорили про важливість практичних навчань для забезпечення готовності, наскільки це можливо, до різних інцидентів, надзвичайних ситуацій та нещасних випадків, які можуть трапитись у вашій будівлі. Практичні навчання призначені для перевірки обґрунтованості та ефективності ваших планів дій у надзвичайних ситуаціях, бо якщо ви насправді не перевірите план дій, щоб побачити, чи відбувається фактично те, що на вашу думку має відбуватися, то ви не можете бути в цьому впевнені. Існує кілька різних типів практичних навчань, які ви можете провести. Ви можете провести теоретичні навчання, під час яких у вас у кімнаті просто сидять люди та обговорюють інцидент або нещасний випадок, а також різні варіанти дій зреагування. Або ви дійсно можете зробити те, що називається польові навчання, під час яких ви насправді імітуєте настання якоїсь події, ви можете попросити когось зробити вигляд, що вони порізалися, або ви можете попросити когось впасти на підлогу у лабораторії. Ви можете влаштувати якийсь розлив і подивитися, як на нього відреагують оточуючі. Почніть із теоретичних навчань, тому що їх легко організувати і вони не вимагають фактичного залучення інших осіб до вашого закладу, потім перейдіть до наступного рівня відпрацювання, під час якого ви моделюєте ситуацію безпосередньо в лабораторії. Ці обидва типи навчань є корисними та важливими, і в результаті вони забезпечать реальне оновлення вашого плану дій у надзвичайних ситуаціях я гадаю, що як тільки ви почнете ціна, ви побачите багато проблем, пов'язаних із ходом виконання заходів реагування, це ваша можливість підготуватися та покращити стан речей, перш ніж ви дійсно зіткнетесь із реальною проблемою. Ось приклад хорошого навчання, яке ми іноді проводимо в лабораторії. Просто візьміть звичайне яйце і впустіть його на підлогу у лабораторії, і подивіться, що будуть робити співробітники. Скажіть людям, що це яйце містить вірус грипу, і подивіться, як співробітники відреагують на це, чи знають вони, де знаходиться набір для ліквідації розливу біологічних речовин, чи знають вони, як використовувати цей набір для прибирання цього яйця, яке документальне оформлення потрібне для процесу реагування. Виходячи з результатів реагування, вам можливо доведеться організувати додаткові навчальні курси або відкоригувати процедури реагування. Аналіз причин та наслідків інциденту наостанок, частина вашого плану реагування на надзвичайні ситуації полягає у спробі дізнатися, що було виконано правильно, а що ні. Ретроспективний підхід забезпечує 100% точність, тому тільки після того, як ви закінчите якесь навчання, ви зможете дізнатися, хто відреагував належним чином, що випало з поля зору, чи були допущені помилки, чи була адекватна підготовка, та в першу чергу, чому саме стався інцидент. Усі ці питання поставатимуть перед вами під час проведення навчань, і ви дізнаєтеся, що вийшло добре, а що ні. Проведіть, проведіть попередній аналіз відразу після інциденту або навчань якомога скоріше. Ви багато чого дізнаєтесь, якщо опитаєте людей негайно після нещасного випадку чи інциденту. Цей аналіз допомагає визначити негайні та необхідні зміни до плану дії в надзвичайних ситуаціях. Якщо вам потрібно внести корективи, ви можете це зробити відразу. Потім знову зустріньтеся з персоналом трохи пізніше та поговоріть з ними, щоб отримати додаткові дані про інцидент, оцінити хід виконання робіт та коригувальні дії. А також переглянути за необхідності свою політику та процедури. Отже, є два етапи цього аналізу попередній та повторний. Пам'ятайте, мета запобігти подальшим нещасним випадкам чи інцидентам, аналогічним тому, що відбулося, та покращити загальний план дій зреагування. Розслідуючи інцидент, ви можете скористатися методикою Катар, що означає знання, розподіл обов'язків. Навчання, засоби, звітність та ресурси з правого боку слайду ви можете побачити графічне зображення, на якому показано, що особа несе більшу відповідальність за інцидент, пов'язану зі знаннями, розподілом обов'язків та навчанням, але меншу за засоби, звітність та ресурси, що більше пов'язане з закладом. Заклад повинен надати засоби та бути відповідальним за надання ресурсів. Ви бачите, що і особа, і заклад відіграють свою роль і займають своє місце щодо того, яким чином міг трапитись інцидент чи нещасний випадок, а також щодо реагування на них. Візьміть до уваги використання методу Катар, коли будете намагатися виконати аналіз причин та наслідків інциденту Планування ліквідації наслідків надзвичайної ситуації. Коли трапився нещасний випадок, потрібно розглянути декілька різних моментів, кого слід поінформувати чи повідомити. Чи визначає масштаб або ступінь нещасного випадку або інцидентів коло осіб, яких потрібно повідомити? Що стосується незначних подій, можливо, потрібно поінформувати лише декількох людей з вашої організації, але у випадку серйозних подій. Вам можливо потрібно зв'язатися з іншими організаціями, що не входять до структури вашого закладу, чи потрібно проводити повне знезараження лабораторії? Відповідь може залежати від масштабу аварії, кількості розлитої речовини та типу розливу. Можливо, вам доведеться укласти договори зі сторонніми організаціями, які можуть прийти вам на допомогу та прибрати значний розлив або зупинити затоплення. Вам може знадобитися допомога зовнішнього виконавця для фумігації приміщення. Якщо потрібно виконати будь-які ремонтні роботи, вам необхідна допомога сторонніх виконавців. Якщо трапилась масштабна пожежа, то багато чого потрібно буде лагодити та ремонтувати. Наступне питання спілкування зі змі. Якщо трапиться масштабний інцидент з великою кількістю постраждалих. Засоби масової інформації захочуть дізнатися, що трапилось та які роботи виконуються, а також те, як саме ви плануєте запобігти таким інцидентам у майбутньому. Існує ряд питань, які вам потрібно вирішити, щоб підготуватися до виконання різних заходів після настання події, в залежності від масштабу такої події. Ось декілька ключових моментів щодо реагування на надзвичайні ситуації як підсумок всього того, про що ми говорили. По перше, вам потрібно розробити план дій у надзвичайних ситуаціях, що ґрунтується на оцінці ризиків. Ви повинні розробити процедури зниження ризиків, план повинен містити перелік залученого персоналу та його обов'язки, процедури, які він має виконувати, та будь-які подальші дії зреагування. Переконайтеся, що існує зв'язок між вашими внутрішніми лабораторними процедурами та планами дій у надзвичайних ситуаціях усього об'єкту. Практичне відпрацювання, а саме тренування та різні види навчань, є дуже важливим способом підготовки після виникнення надзвичайної ситуації. Що ви робите після цього? До кого ви звертаєтесь, яким чином ви залучаєте внутрішні та зовнішні сили реагування для допомоги у ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій. Складіть звіт, проаналізуйте інцидент, зробіть висновки та забезпечте виконання коригуючих заходів. Організуйте повторні навчальні курси для персоналу, покращіть структуру плану реагування, проведіть повторні навчання та внесіть за необхідності зміни до плану дій у надзвичайних ситуаціях, обов'язково проаналізуйте допущені помилки для запобігання їх повторенню у майбутньому або для забезпечення кращого рівня реагування на випадок повторення інциденту чи надзвичайної ситуації. Наостанок більш складний план управління інцидентами. Знову ж таки, ви починаєте з планування та підготовки, потім у вас є інцидент з подальшим оповіщенням, оцінкою та мобілізацією сил та засобів. Але тепер вже є цикл зворотнього зв'язку, коли ви отримуєте результати оповіщення, оцінки та мобілізації і використовуєте їх у процесі планування та підготовки, щоб краще відреагувати на ситуації наступного разу. Цього разу ми також додали поняття навчань. Таким чином, після планування та підготовки ви можете провести навчання щодо реагування на інцидент чи нещасний випадок, що призведе до оповіщення оцінки та мобілізації з подальшим зворотнім зв'язком. Щоб перевірити всю систему реагування, вам не потрібно чекати на настання інциденту, забезпечте проведення навчань та тренувань, щоб отримувати зворотній зв'язок, і в результаті ви зможете вдосконалювати цю модель знову і знову. Це інтерактивна модель, яку слід відпрацьовувати на регулярній основі. Щиро дякую за участь у цьому навчальному модулі та ваше бажання дізнатися більше про процес реагування на інциденти та надзвичайні ситуації. Після цього слайду я приготував для вас всього декілька запитань, щоб нагадати вам про деякі важливі поняття, про які ми говорили. Тому, будь ласка, розгляньте їх та надайте відповіді. Дякую вам ще раз за участь у цьому модулі і сподіваюся побачити вас під час наступного навчального курсу.